Добрий ранок чи доброго дня. Я проголосував, я не знаю. Що ще ви хочете? Чому ти бюлетень не показав? Я не маю права. Чому ти бюлетень не показав? А ви знаєте чому? Достатньо вже страшно, мені здається. Так, то можливо, для партії «Два народу». Хочете, щоб я коефіцієнти, мабуть, сказав, відсотки вже? Це ж люди, люди наші вирішують. Буде, я думаю, справедливі, чесні вибори. І люди кажуть, як вони відносяться до тієї партії, яку я не буду говорити. Який перший президентський законопроект ви могли дати? Один з перших. Тому що там перший день буде не один законопроект, я впевнений. Вже нарешті ми повинні зняти з вами недоторканність. В случае коалиционного правительства, с кем вы будете сотрудничать? Дуже сложное питание. Тобто, как я уже и сказал, я не хочу менять свое решение. И буду наполягать с моими коллегами партии прокурную руку. Чи можно говорить? Не можно. Тому я дуже рано встаю. Тобто, я прокинувся. Прокидаю щодня о 6. Тому заплив, чесно, був хоче. Дякую. Дякую вам. Когда прем'єр-міністр появиться в Україні? Прем'єр-міністр? Що потім не сказали, що я розмовляю з вами. Ось питання російської поставки. Я вам відповів про Росію. Це кореспондент настоячого времени. А прем'єр-міністр? Я вам чесно скажу, що... Это может не понравиться некоторым людям, которые идут сейчас в парламент, потому что они себя видят на этом месте. Опять же, здесь у меня неизменная позиция. Я считаю, что этот человек должен быть абсолютно профессиональным экономистом, который должен не иметь никакого политического решения. Я бы очень хотел, чтобы это был абсолютно независимый человек, который никогда не был ни премьер-министром, ни спикером, ни лидером какой-либо фракции. Я вижу такого человека. Честно вам скажу, провожу уже консультант, разговариваю, насколько я имею на это право, но хочу иметь видение, да, с некоторыми людьми провожу. Примирение с рангу, примирение упи вночі о 12:00 ночи. Так, мы не доповідали. Пострілів не було, але у нас там є одна проблема, так. Є загиблі, термінове почалося розслідування, там дві людини поранені через цю, і дві, ну, на жаль, їх з нами більше не буде. І тому там буде розслідування, як це відбулося. Спасибо, коллеги. А что с заключенными? Не було часу. Так, я знаю, я була з... Хлопці, штовхай, хлопці, все нормально, нічого. Будь ласка, Ні, прізвище. Давайте ми самі вам. Mr. President, what's the first move of the party after the election will be? Thank you very much. Sorry. Когда будет решен вопрос с коммунальными тарифами? Давайте.